Розфарбована барвами осені дорога привела нас цього разу у Велику Шкарівку. Це на Шепетівщині. Кажуть, це село дуже давнє. З'явилося ще у 13 столітті. А що ще тут цікавого? Підемо придивлятися. Велика Шкарівка, а з нею і Курганівка, ці села місцеві вважають одним цілим. Ще в сиву давнину заборсались у лісах і луках. В обох – зо дві сотні дворів. Один з них вабить особливим ароматом. Не сила пройти повз і не зазирнути всередину. Тут народжується справжній домашній хліб. У такий спосіб його готували і в минулому, і в позаминулому столітті. Розчиняємо, запарюємо житню муку, лємо воду, додаємо дрожджі, білу муку. Вся мука з нашого врожаю. Тут ми замісили хліб. Хліби не виробляють по 1,5 кілограма, які з півгодини полежать, мерщій у піч. Мені довірили дуже відповідальну справу – посадити хліб у піч. Насправді, за той час, доки я один буханець прилаштовувала, вправні жіночки встигають розмістити зоп'ять. Кажуть, у швидкості – один із секретів вдалого випікання. 20 паляниць за якусь хвилину висаджують на чирінь, аби він не вистиг, і хліби не взяли з рум'яною скоринкою. Вони всім у селі смакують, бо готуються завжди у доброму гуморі. Втім, як і решта страв. У нас особливо смачні пельмені. Пельмені люблять чоловіки, які тяжко працюють на полі. У нас є колгосп. І ми на обід поле людям варимо пельмені. Підприємство у нас саме вирощує свині, свіжого м'яса, без ніяких добавок, без нічого. І в мене тут є 8 гарних дівчаток, роблять пельмені, вареники, гречаники, котлети, голубці. Вся продукція йде і в поле, і в магазин. Це пиріжечки з маком, дуже смачні, з пилу, жару. Ще робимо з яблуками, з повидлом, з сиром. Повидло своє варимо, сир теж свій. Ще гарячими їх несуть до школи. Підкріплюють, так би мовити, місцевий генератор активності. Саме таким є навчально-виховний комплекс. Тут з року в рік невтомно пишуть і реалізовують проекти. Традицією стало, що до реалізації цих проєктів ми залучаємо учнів нашої школи. І, наприклад, у 2010 році було реалізовано проєкт «Українське весілля – самобутній звичай», де пошито 6 пар сценічних українських костюмів. Реалізація проєкту була здійснена завдяки благодійному фонду «Зміцнення громад» та фонду Стефана Баторія, це польський фонд. У 2012 році було реалізовано проєкт «Міст між поколіннями», де з учнями школи зібрано матеріали і систематизовано в шкільному музеї матеріали давнини. У 2011 році було написано нами проєкт «Ігровий майданчик», де реалізовано його на території нашої школи. Всі проєкти, які я перерахувала, здійснювалися за допомогою благодійного фонду «Зміцнення громад». І немалий внесок фонд вносить нам не тільки в реалізацію проєктів, а взагалі ми пишемо дуже часті листи прохання до фонду, і він нам їх задовільняє. І нам дуже приємно особливо підтримувати педагогічний та учнівський колектив Великошкарівської сільської ради. Школа живе, має майбутнє, бачить свої перспективи, і допомога в ремонті, в забезпеченні поновлення матеріально-технічної бази є потрібною, необхідною, і віримо, що слугуватиме лише на користь як громаді, так і в цілому нашому краю. У дошкільній групі саме підсумовують, що принесла осінь. Яблука. Рушки, сили. Тим часом першачки вчать букви. Яку букву вивчили, Ілюшка, сьогодні? Букву О. І цифри. Ми пишемо цифру 5. У старших завдання складніші. 8 додати 7 – це буде 16. А ну подумай. Учні 5-8 класів поза уроками прикрашають коридори власними шедеврами. Для їх виготовлення підходить усе, що є під руками. Є тут і тканина, і кольорові. Вій папір і бісер. Це ми робили з ось такого паперу, з квілінгу, з різного бісеру, підручних засобів. І бачите, фіалочки на весні ми засушували. Потім вже в нас бутончики троян, різне листя. І навіть ось, здавалось би, що це? Це ж шкірки із мандаринів. Ми з них чудову картину зробили, можете побачити в нас в коридорі.
Людина, яка хоч щось створила своїми руками, якусь красу, вона ніколи не візьме в руки автомат і не піде стріляти, нищити цю красу, бо краса врятує світ. Захищати свою країну від тих, хто вочевидь ніколи не творив краси, добровольцем викликався Вітін батько. Мій тат дуже хороший, сильний, мужній, і я хочу, щоб він швидше повернувся додому. Нині школярів разом із дошкільнятами 76, наступного року має бути близько сотні. А в 70-х вчителі разом із учнями добудовували другий поверх, бо в колишньому панському будинку стало затісно. Спокій тут досі стережуть панські липи. Колись їх було 12. Під однією, вірять, і досі лежать скарби. І минулого літа до нас завітав у гості правнук пані, який приїхав сюди відвідати ту територію, де проживала його прабабушка. Він, коли згадував про свою бабусю, він розповідав, що останні роки свого життя в неї вони прийшли в ностальгії. Але в ностальгії не за тим маєтком, яким вона залишила, не за тими коштовностями, а за тією територією, за милою цією українською землею, за калиною, за ставком, який протікав біля даного маєтка. До сусідньої Курганівки рукою подати. Знайома вулиця. Влітку ми вже були у Курганівці саме на цій вулиці. І тоді люди розповідали, що мають величезну проблему із питною водою. Тепер жовтень, і в Курганівці з'явилась така чудова криниця. Така вода ще донедавна була на Молодіжній, придатна хіба для худоби. З вересня селяни вже з чистою джерельною. Дуже ми копалися на берег, он до, ніхто не знає, туди о. Упадемо в сніг, загрузнем, відра поперекидались з водою, та плакали, так що ж як мені, що я не можу ходити. Та плакали, а та блаженство. Дай їм Боже здоров'я, щоб вони зробили кримі. Славна криниця – результат спільного проєкту благодійних фондів зміцнення громад і американського Монсанто. Відбудовуючи криницю у різних районах, вони гуртують громади. І ми, згуртувавшись, написавши проєкт, до цього залучилися дві вчительки школи – Гаврилюка Алла Іванівна та Конишева Людмила Михайлівна. Створили ініціативну групу, поїхали в благодійний фонд, написали проєкт. Вони нам привезли і майстри збудували, ну, викопали шахту в криницю, поставили круги туди. А все це, що ви зараз бачите, це все ми своїми руками зробили. Долучалися сусіди, всі, які тут на цій вулиці живуть. І так ми зробили цю криницю. І 12 вересня відбулося відкриття. Громада цього села ще зверталася в благодійний фонд, тому що в нас є напірна башня Рожовського. То завдяки благодійному фонду ми поміняли трубу, це 100 метрів, насоса і мотора. І також люди на даний час користуються центральним водогоном. Велика Шкарівка – це насправді мальовничий куточок нашої Хмельниччини, але разом з тим це прекрасні, гарні люди, які гуртуються, які мають уявлення про те, що село розвивається і більше того, пліч-опліч працюють над його розвитком. У Великошкарівській сільраді багато тих, котрі у Велику Вітчизняну ще дітьми жахались від вибухів і понад усе прагнуть зберегти мир. Уже вік не той, щоб ставати на захист країни. Тих же, хто у війську, підтримують провізією. Хто що міг? Крупу всяку, макарони. Картопель мішок я давав. Угу. Давав, ну, на 100 рублів накупляв кооперації, олією. Побажав би, щоб вернулися живими. І це. Угу. І скоріше кінчилася ця біда в Україні. Про спокій Україні помисли і Федора Михайловича. Веде до працьовитих і мирних комах на свою пасіку. Каже, бджілки вже притихли, на зиму мостяться, напрацювались. Люди приходять тако, те прийде, те прийде. Те прийде, продай, те прийде, дай, бо слава дитина. Село. Мед на ліки йде, віск на ліки йде, прополіс на ліки йде, молочко матушне на ліки йде. То ви, мабуть, найздоровіша в селі людина. Пилок і все. Хто я знаю, Господь покаже. На подвір'ї, що неподалік, господарюють коти. Є багато, є, мабуть, 15. Ага. От. Ви їх так любите? Ну, любимо, тому що тварину треба любити. То для них, мабуть, треба спеціальну корову тримати, щоб прогодувати. Ну, ми тримаємо дві. От. То так, якщо наливаєш молочко півлітру, то легенько випивають вони. Дружина теж муркотонів любить, але вишивку більше. Низдю прикрасила сорочку для чоловіка. Прийняла автентичну техніку зі старовинної весільної. Я чоловіку вишила на 40 років було, а цю на 45.
А ось цю вишила було вже 50 технікою, мережка, лиштою. У світлиці Світлани Ніконорівни розмаїття технік вражає. Качалочкова лиштва, хрестик, ляхівка, подвійна ляхівка, лиштва, мережка чисна, зубцювання, штапівка. Різними техніками. Я працювала в училищі майстром ручної машинної вишивки, то та я володію. Уже 12 років майстриня безробітна, вишиває для душі. Люблю техніку качолочкова лиштва. Цей рушник в мене зайняв призове місце, був кращий рушник по Хмельницькій області. У цьому ж стилі продовжить майстриня ще один рушник, але вже взимку, нині – ніколи. Золоті руки здебільшого порають господарство та город. Велика Шкарівка зібрала вже врожай. Є навіть такі от гарбузи по півцентнера. А ще ми познайомилися з дуже цікавими і щирими людьми. Дякуємо селу за гостинність і повертаємось до міста, щоб вже наступного тижня вирушити до інших сіл. Там і зустрінемось.